В першу чергу треба розумітися у фізичних явищах, як нагрівається вода, як вона рухається, тому що цей колектор, який робиться в домашніх умовах, там вода нагрівається і вона під власним тиском чи рухом, вона рухається доверху, піднімається, тому не має бути ніяких завад, перешкод, щоб вона вільно могла підніматися доверху. Потім вона якби охолоджується і опускається донизу. Тобто цей шлях, який проходить вода, має бути спеціально зроблений для вільного проходу цієї рідини або води. Якщо звичайна людина ніколи цим не займалась, то для неї це буде тяжко зробити. Але якщо людина вміє користуватися електроінструментом і знає фізику, має якісь там початкові знання, то для неї це не проблема. Плоский, називаємо його домашній сонячний колектор, основні елементи – це значить, рама дерев'яна, яка складається з дерев'яних брусків розмірами 5 на 10 сантиметрів. Скріплюється шурупами або саморізами, потім йде металевий лист, розміри самого колектора – метр ширина, 2 метри довжина. Металевий лист, який виконує роль абсорбера. Абсорбер – це пристрій, який, як би сказати, притягує сонячне випромінювання і передає його теплообміннику. Тобто лист металевий розмірами 1 на 2 метри, абсорбер, потім труба мідна діаметром 15 мм, загальна довжина 15 метрів труби, яка вигинається і скручується, прикручується до цієї пластини металевої. Потім знизу закривається, утеплюється мінеральною ватою товщиною 5 см, закривається ОСБ-плитою знизу, а зверху накривається склом. Скло товщиною не менше 4 мм. Ось скло, шви між склом і деревом герметизуються герметиком. Трубки виводяться одна знизу, одна зверху через корпус колектора. І, в принципі, це все, з чого складається сам колектор.